Нещодавній скандал в одній з київських шкіл. Учениці 10 класу просто під час уроку приймали невідомі психотропні наркотики. Вони 18 років. Їх терміново госпіталізували. Директор коментувати ситуацію відмовився. Я хотіла з вами особисто поспілкуватися. Ми не будемо далі коментувати. Що відбувається за зачиненими дверима шкільних закладів? Невже у школах так просто дістати наркотики? Хто їх продає? Як вони потрапляють до дітей? Ростік, ти на хаті? Що ти не береш трубку? Коли буде лаве? Ну я тебе хапну. Thank you.
коротше, отут лежить. Зара, коротше, сьогодні на чорній комнаті. Алло, поліція, якась людина щось залишила під вікном і сфотографувала. Алло, я все розкинув, локацію відправлю. Да, ну все, будеш на баблі, все чітко. А коли скинеш кеш? Чекай, я перекину. Привіт, мам. Та дуже багато роботи, тому не міг приїхати. Як в тебе справи? Що плануєш на день народження? По вулиці Сніжна заходиться особа. В чорних кросівках, волоцьових штанах, в чорній курці. Можливо, має по собі наркотичні речовини. Перший плюс, якраз недалеко знаходимо, зараз перевіримо. Знаєте, будь ласка? Ні! Зачинити опору! Ні, ви що? Ви що? Я не винен! Зачиніть! Що в сумці? Згідно статті 3.4 проведемо тобі поверхневу перевірку. Що в сумці? Нічого! Що в сумці, питаю? Нічого нема! Оп.